Плавлені мобільні телефони, кортики, пачки від цигарок, посмертні портрети та світлини з фронту. Одразу дві виставки – блокпост пам'яті та повернення додому – відкрили на Морвокзалі. З експонатами ознайомився наш Олександр Тарасенко. Євгенія приїхала на виставку «Повернення додому» з Івано-Франківської області. Її пасинок – 19-річний Андрій Айдер, наймолодший з військовополонених українців. Хлопець уже пройшов російську матроську тишу. Наразі перебуває у Лефортовому. Зв'язок із батьками тримає тільки через адвоката та консула. Інших до нього навіть не пускають. Коли ми починали малювати, я щиро сподівалася, що художники навіть не встигнуть, хлопці вже будуть вдома, що ми їх особисто вручимо. Ну, так виявилося, що наші хлопці ще в полоні, і виставка буде мандрувати по місцям, звідки родом хлопці, поки вони будуть знаходитися в полоні. Допомогти з виставкою та розповісти про своїх синів приїхали інші батьки полонених. Значит, чувствует он себя, ну, скажем, более-менее, как и все, наверное, ребята, потому что у всех проблемы со здоровьем начались. Сейчас знаю, что у него проблемы с глазами идут. Но так сила духа, то есть чувство юмора у него не иссякло, как мне передали. Командувач військово-морськими силами констатує, росіяни продовжують агресію на морі. Зараз на траверзі Одеси стоїть розвідник російського флоту СРЗК Іван Хульф. І зараз він чиняє агресію. Під час обльоту розвідувального нашого літака було вплив радіомагнітного випробінювання і срив навіаційного обладнання. 20 картин продадуть на аукціоні. Вилучені кошти підуть на потреби наших військовополонених моряків. Батьки планують також привезти виставку до Америки та Іспанії. Ну, якщо буде така можливість, так, обов'язково, тому що це черговий спосіб нагадати і розказати про те, що відбувається у нашій країні. Нагадаю, вранці 25 листопада прикордонні кораблі Федеральної служби безпеки Росії взяли на абордаж два українських катери – «Бердянськ» та «Нікополь», а також буксир «Яникапу». Співробітники ФСБ захопили у полон 24 українських моряків, шестеро з яких отримали поранення. Олександр Тарасенко та Олексій Філіпов, 7 канал.